Друзі, всім привіт! Пару хвилинок вам хотів зняти. Дивіться, дуже гидюща погода сьогодні в Полтаві. Просто жесть. Багнюка. Був сніг, походу, з утра. Потім дощ. Ну, коротше, зараз вам покажу. Самий новенький дом з новострою на Половках, кажись, якщо я не помиляюся. Зараз, секунду. Це 10-этажка або 9-ти. Сама нова на Половках. В районі 21-го училища. Тут двушка стоїть з ремонтом 75 тисяч доларів. 75 кусків. Це, кстати, тут щось робив водоканал і після того зробив дорожку. Дивіться, яка гарна. Є прогрес. Ось цей домик. Самий новенький. Гарний. І ще один є далі на Курчатова. Серед цих общах совдеповських є один домик. Даже погода жахлива. Це туман. Похож на обман. Ну що, друзі, гарного вам дня. Побачимося. Заходьте на канал, дивіться мої відео. Как-то так. Велосипед не захотів брати. Мені завтра на сутки треба було трішки скупитися. Велосипед не захотів брати, бо гризище, щоб, а він чистенький. Може підмерзне, це висихне. Буде все круто. Тоді можна буде проїхатися, щось познімати, як чуть-чуть буде гарніша погода. Такі, бачите, малосімейне общежиття. Хто хотів, щоб я прийшовся по Курчатова, є відео у мене про Курчатова. І я йду зараз по Курчатова. Так, всім до побачення, побачимось.